Я йшов лугами навпростець, де траву у коліна. Знайому пісню вітерець співав про Україну. Шуміли нібори, ліси, і грали десь цимбали. Козацькі давні голоси, мов з-під землі лунали. І море чорного прибій в кайданні передзвоні. Я чув у пісні і траві, у себе біля скроні. Ловив я звуки на льоту в повітрі голубому. І вивчив пісеньку оту дорогою додому. Поки йшов я поміж трав по молодому листу, з верби сопілку змайстрував зелену голосисту. Тоді вдихнув пісенний звук у дудочку вербову. Озвався гай, озвався луг на ту правдиву мову. Шуміли в ній бори, ліси, і грали десь цимбали. Уже пташини голоси ту пісню підіймали. Затихнув я, пішов здаля. Дай, думаю, спочину. А що? Вся моя земля співа про Україну.